Центральну площу Хмельницького заповнили майже 10 тисяч усмішок. Це картина Лілії Дорошенко. Вона мешкає в прифронтовому Покровську. Саме вона запропонувала дітям України створити спільну інсталяцію. Акти виконаних робіт відправляли Національний реєстр книги рекордів України. Вони підрахували і назвали точну цифру. 9 875 тисяч дорослих і дітей приймали участь в прошлому році в написанні цієї картини миру. Пазли надійшли до нас, ми зібрали цю картину миру. Ідея юної донеччанки об'єднала мистецтвом країну. Оскільки в кожній області пазл писали окремо, то спільний результат демонструють у кожному регіоні. Ця дівчинка показала сьогодні свій талант, свою любов до України, до батьківщини. Вона передала в картинах своїх і біль України, і любов до рідної землі, і показала, що Україна є, була і буде вічно жити. Картина вражає, робота Лілії дуже гарна, і над нею можна подумати, що це дівчина з великим-великим талантом, і вона має дуже гарну душу, гарне серце. Вражає сила цієї картини. Благодійними аукціонами під гаслом «Мистецтво лікує» долучились до акції і майстри Хмельницького. Вони представили твори, кошти від реалізації яких будуть перераховані на лікування воїнів АТО. Приєднались до акції роботи дітей шкіл естетичного виховання міста. Діти ці роботи спеціально робили для аукціону благодійного, для того, щоб кошти пішли на до військових АТО. І сьогодні вже одну роботу вже спродали. Тетяна Ворожцова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.